У білорусів значно поліпшилася гра в центрі поля. Хорвати, якщо ви пригадуєте, створили дуже мало шансів в тому матчі, а в другому таймі взагалі нічого не змогли створити. Удар поворота. Олександр Глєб, який поки що у Штутгарті, але перед тим був у Барселоні. Знову білоруси атакують. Небезпечно в лінію атаки. Шевченко, зверніть увагу, абсолютно ніким не прикритий. Шевченко! Він сповнений оптимізму і обіцяє навіть привезти 3 очки з Мінську. Штрафний удар цього разу не Шевченко, але Гусєв. Знову ж такий же результат. М'яч летить занадто низько. Гусєв на підхопленні, віддає в центр. Тимощук, наша дальнобійна артилерія, але Тимощук вирішив не бити, а віддати праворуч. Далі в штрафний майданчик. М'яч на лівому фланзі. Глєб. Глєб штрафного, удар поворот. В атаці білоруси Кутузов. Передача. Вихід 2-1 білорусів. І молодший. Звичайно, тримати м'яч Глеб дуже вміє. Ну, а не потрібно білорусам давати можливість контратакувати, тому що це, в принципі, стихія Глеба. Удар. Обмежитися одним забитим м'ячем. Зараз наші в атаці. Гай. Удар поворот. Мілевський. Подача Мілевського на лівий фланг. Побачив, там Кобін включиться до атаки. Пас на Ярмоленка. Ярмоленко з правої ноги, рикошет. Ось так Глеб вміє зіграти, відійти, бути непомітним. І от втекти він, звичайно, що може. Корніленко. Б'є по воротах Корніленко. Він готується пробивати. Так, Ковель б'є по воротах.